Найімовірніше, набереться булочок з листового тіста з шоколадом. Дуже смачні та ароматні. 200 мл теплої води та 200 мл теплого молока. 90 г цукру додаємо половину. Та одна чайна ложка сухих дріжджів. Перемішуємо, накриваємо та залишаємо на 10 хвилин. Після чого додаємо решту цукру, одне яйце, дрібку солі та поступово просіємо 600 грамів борошна. Перемішуємо та додаємо 35 грамів м'якого вершкового масла. Замішуємо та відкладаємо 1/3 частину тіста. Миску змащуємо олією, викладаємо більшу частину тіста та залишаємо на 40 хвилин, щоб воно підійшло. Далі змішайте 2 столові ложки какао та 2 або 3 столові ложки гарячої води. Все це додаємо до шматочка тіста, що ми відклали, та замішуємо шоколадне тісто. Накриваємо його та залишаємо в теплому місці на 40 хвилин. Як бачите, тісто гарно підійшло. Трохи вимішуємо його та ділимо на 9 частин, з яких формуємо кульки. Шоколадне ж тісто розділяємо на 4 частини і також скручуємо у кульки. Після чого розкатуємо кожний шматочок тіста та змащуємо вершковим маслом. Його нам знадобиться 100 грам. Те саме повторюємо шоколадним тістом і викладаємо його останнім. Накриваємо харчовою плівкою та ставимо в морозильну камеру на 30 хвилин або в холодильник на 2-3 години. Дістаємо з холодильника та розкатуємо в прямокутник приблизно 40 на 50 см. Обрізаємо края, потім скрутимо з них маленькі круасанчики. Далі розрізаємо на 10 частин. Та за допомогою гострого ножа або леза робимо надрізи, так як ви бачите на відео, але не прорізаючи повністю. Перевертаємо та викладаємо начинку. У мене це шматочки шоколаду. Викладаємо на деко, застелене пергаментом, та залишаємо ще на 15 хвилин. Перед випіканням змащуємо олією і випікаємо у розігрітій духовці до 180 градусів приблизно 20-25 хвилин. А тим часом за бажанням можна зварити цукровий сироп. Змішайте пів склянки води та пів склянки цукру та кип'ятіть 2-3 хвилини. Готові гарячі булочки змащуємо сиропом. І все. Можливо, вони б вийшли у мене набагато пухкіші, тому що як тільки я їх поставила у духовку, вимкнули світло та допікала я їх через 4 години. Але все одно мені та моїм рідним вони сподобались. А як вам? Напишіть